Всім доброго дня! Ми з України. Ми сьогодні насолоджуємося нашим першим літнім днем. До нас нарешті завітало літо. Про ті переживання, які в кожного у нас в серці, ми сьогодні не будемо згадувати, бо сьогодні свято у найважливіших українців. Це наші діти, які є наше майбутнє. Тому ми просто пройдемося і подивимося. У них, попри все, має бути свято. Свято має у дітей бути завжди. Тому що щасливі діти – це мрія кожного розумного чоловіка чи жінки. Коли щасливі діти, тоді ми щасливі. І на цьому, я думаю, ми зараз закінчимо це все, тому що нас сьогодні просто забанять. Хіба що, якщо ми візьмемо на Фейсбук, викинемо це все, тому що воно грає десь там. Ми перериваємося. Подивіться, приходьте в парк і насолоджуйтесь кожною мирною хвилинкою. Всі ми зрозуміли, як це важливо.